Угода про асоціацію з ЄС дає можливість українським виробникам стати частиною європейської бізнес-спільноти. Обов'язковим для харчової промисловості в такому разі є запровадження системи аналізів небезпечних чинників і контролю у критичних точках – ХАСП. В області на багатьох підприємствах вже запроваджена ця система. Чернігівський хлібокомбінат наприкінці минулого року отримав сертифікати на системи управління якістю та безпечністю ISO та ХАСП. Для того, щоб їх отримати, треба було скласти документів багато, треба було завести багато нових обладнань, споруд для обробки, для гігієни. Тобто це великий такий повинен бути додатковий оклад фінансовий, щоб виконувати всі, звичайно, ці всі вимоги. Допомогти виробникам розібратися у нових вимогах і, відповідно, наблизитися до європейського ринку – такою була мета проведення семінару «Нове харчове законодавство. Офіційний контроль операторів ринку». З чернігівськими харчовиками спілкувалися фахівці Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та Центру стандартизації, метрології та сертифікації. І практики, і як кажуть, і теоретики, і все. Тобто, хто для себе побачить, як робиться в інших підприємствах, почує, як буде проходити контроль державних органів за всім цим процесом. Почути роз'яснення щодо нового законодавства корисно і тим, хто вже працює із системою ХАСП. Ольга Заїка каже, той же вхідний контроль якості сировини на хлібокомбінаті проводився і раніше, але тепер там багато змін. Навіть от торгівельні мережі сьогодні до нас виходять з тими вже, ну, якби вимогами, що в нас повинен бути цей сертифікат, і вони потім мають право приїхати до нас з перевіркою, побачити, як ми виконуємо саме ці законодавчі норми. Сам підприємець вже буде зацікавлений, також буде робити ці, шукати ті критичні точки, які можуть повпливати на якість свого продукту, харчового продукту. Дотримання принципів ХАСП стане обов'язковим для українських виробників, що працюють з продуктами, у складі яких є необроблені інгредієнти тваринного походження, вже з 20 вересня цього року. Для всіх інших – з 2019 року.